та освіту дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю її сьогодні у випуску. Коронавірус наступає. Хворобу вже виявили в українця. Чи варто чекати нових випадків? Дорога кохання чи смерті? Чому на Волині вирізали мальовничий Олицький тунель? День Оскара. У Лос-Анджелесі готуються вручити золоті статуетки. Кому пощастить цього року? На Донбасі внаслідок ворожого обстрілу поранено українського військового. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Найгарячіше було біля Оріхового. Там проти наших бійців застосовували кулемети та гранатомети. Більше про ситуацію на фронті розкаже Ігор Левонок. Морозний і сонячний ранок. Селище Зайцеве на межі з окупованою Горлівкою. Періодично кришталеве повітря пронизують кулеметні черги. Ворог не припиняє відкривати вогонь. Попри те, що дуже багато місцевих мешканців зараз на вулиці, вони там пораються по своєму господарству. Ну, але такі умови війни. В частині селища, яку контролюють українські військові, залишилося зо півтори сотні мирних жителів. Люди прагнуть до миру, втім тиші і спокою тут не було і нема. В супроводі армійців ми вирушаємо на нульові позиції. На відкритій місцевості посеред снігів солдати нам порадили не випробовувати зір ворожих стрільців. Доволі часто йдуть провокації, працюють снайперські групи. Скажіть, будь ласка, отака тут буденність, кажуть бійці. Нещодавно один з побратимів не вберігся, загинув. Ворог зовсім близько, навіть в окопах слід пригинатися. Пересуваємося на присідки, бо тут інакше не можна. Кілька хвилин назад ви чули вибух, це був підствольний гранатомет в нашу сторону. Дуже підступна тактика. Виманити, людина вилазить подивитися, і снайпер тим часом може поцілити, тому треба бути завжди на чеку. Та хлопці кажуть, якщо бойовики дуже дошкуляють, вони не мовчать. І на тому боці теж є втрати. Два тижні чи три тижні назад були такі хороші потері в них там. Ми їм там трошки дали. Ну і вчора теж у них потері були там по-любому. Просто що вони до нас не доносять, ми то знаємо свою інформацію, те, що ми бачимо на власні очі. Часто ворог вдається до ганебної тактики. Кидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». В українця виявили коронавірус. Чоловік перебуває на борту лайнера «Diamond Princess», що стоїть на карантині біля берегів Японії. Тим часом у світі стрімко збільшується кількість хворих. Докладніше у нашому матеріалі. На борту круїзного лайнера «Diamond Princess», який стоїть на карантині поблизу японської Йокогами, ще шестеро людей заразилися новим коронавірусом. Загалом кількість тих, хто підхопив інфекцію на кораблі, сягнула 70. Серед них – п'ятеро членів екіпажу – один українець і чотири філіппінці. Нагадаю, на лайнері близько 3700 людей. Громадян України серед них 25. Судно перебуватиме на карантині не менше як два тижні. Побільшало хворих на вірус нового типу і в Європі. В Іспанії зафіксували другий випадок зараження – громадянина Великої Британії на Майорці. Окрім того, в самому Сполученому Королівстві кількість заражених коронавірусом досягла 4 осіб. Тим часом у Піднебесній вірусу присвоїли тимчасову назву – абревіатуру NCP. Розшифровується як пневмонія, викликана новим різновидом коронавірусу. Там його жертвами стали вже 813 людей. Понад 37 тисяч заразилися. Тамтешні медики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше винайти вакцину проти захворювання. До речі, тому, хто зробить це першим, відомий китайський актор Джекі Чан пообіцяв 1 мільйон юанів грошової винагороди. Це близько 197 тисяч доларів. Тим часом влада Китаю заявила, що виділила на боротьбу із захворюванням 10 мільярдів доларів. На межі виживання представники хімічної галузі переконані, без держдопомоги українська хімпром не виживе. В яких умовах зараз працюють наші заводи, розкаже Марина Григорян.
Негайного державного захисту потребують представники хімічної галузі. Завершити антидемпінгове розслідування та встановити квоти та митні захисні обмеження на азотні та комплексні добрива – це перші головні кроки, на які чекають від керівництва держави. В Офісі президента кажуть, захистити український ринок від нечесної конкуренції з російськими виробниками добрив реально. Хоча й визнають, обмежувальні заходи не завжди працюють, бо їх легко обійти та імпортувати добрива транзитом через інші країни. Цим Росія і користується. До прикладу, типова схема. Спочатку російські добрива завозять, скажімо, у Латвію. Там перепаковують і доправляють в Україну як латвійські. Викрити такі оборудки складно, хоча вони часом очевидні. Країни-імпортери просто не мають таких виробничих потужностей, щоб стільки нам завозити. Українська промисловість точно не відчуває кращі часи. Йде спад, і при тому спад, вроді би, і незначительний по показателям минулого року, це чуть більше, ніж 1,5%. Но проблема состоит в том, что если ты не заметишь этого спада сейчас и не предпримешь определенных защитных действий, то этот спад может усиливаться. Это происходит потому, что наша химическая промышленность вроде бы и не просто недостаточно развита, а потому что условия, которые для нее создают внешние игроки, они, как правило, крайне негативно влияют на и на текущее их состояние, и на перспективы их развития будущего. Те ограничительные меры, которые были введены по импорту на территорию Украины со стороны Российской Федерации средств защиты растений и химического удобрения, они сработали. Сработали в какой-то определенный момент времени. Значит, химики подготовили стратегию развития отрасли. Так, и вот, по сути дела, мы вокруг этого вопроса и крутились. Притом затронули такие, ну, острые проблемы, квотирование удобрений, ввозимых в Украину. В этом году заканчиваются пошлины по селитре. Мы ожидаем, и вот сейчас был конкретный разговор с замминистра Качка, и он подтвердил, что они этим занимаются и будут вводить заградительные меры. Фахівці галузі закликають захищати національні ринки та посилити позиції вітчизняних виробників. Представники хімічної промисловості розповідають, держава довгий час жодним чином не боронила українську хімпром, тому був ризик стати цілковито залежними від російських добрив. Про це свідчить зростання імпорту майже удвічі на тлі такого самого ж падіння експорту. Щойно підприємства почали зменшувати виробництво, скорочувати почали і штат працівників. Лише торік у липні міжвідомча комісія запровадила ембарго на ввезення російських азотних добрив на територію України. Тоді ж почалися спеціальні антидемпінгові розслідування. Заводи частково відновили виробництво. Пошло неке улучшення показателей економічних в зв'язку з введенним ембарго на азотне удобрення, на групу складних удобрень. Но если ситуацию оставить такую, как есть, то мы столкнемся с проблемой, когда химия вернется на итоги 2014-2017 года. Убыточность, растущий импорт и остановки заводов. Поэтому мы просим правительство о защите внутреннего рынка. Это квотирование. Мы видим выход в квотировании для того, чтобы за этот период химия могла реалізувати національну стратегію розвитку хімічної отраслі. Хімічна промисловість дає робочі місця 113 тисячам українців. Якщо ж галузь не відновиться, більшість людей втратить роботу. На самом деле сегодня, да, одно из ключевых моментов, которое мы говорили, если глобально, да, быть или нет вообще в Украине химической промышленности. С точки зрения здесь, картинка на самом деле очень проста. Сегодня 113 тысяч человек работают в отрасли. Для понимания, за прошлый год средняя численность штатных занятых работников в Украине сократилась на 285 тысяч человек в целом. То есть с 1 миллиона созданных рабочих мест обещанных у нас от 30 почти процентов за прошлый год
спрос сократилось. Поэтому сегодня, когда мы говорим о промышленности, мы говорим прежде всего о рабочих местах, о занятости, об инвестициях и о перспективах вообще, быть или не быть. Сегодня мы услышали достаточно конструктивную позицию правительства и Офиса президента о том, что они видят нашу химическую промышленность перспективной. Від того, чи якісно та оперативно наша держава навчиться протистояти в торговельних війнах та обстоювати свої інтереси, залежатиме не тільки процвітання окремої галузі, а й загалом добробут громадян. Ірина Розова, Марина Григорян, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Про добробут ЄС піклуються у Єврокомісії. Там представили нові правила вступу до євроспільноти. Розробили їх на вимогу Франції, яка заблокувала будь-які наступні переговори про членство, доки процедури не удосконалять. Що потрібно буде для членства в ЄС відтепер, розкаже Олена Абрамович. На вимогу французького президента Еммануеля Макрона Єврокомісія таки реформувала процедури переговорів про членство. Попередні правила Макрон називав смішними і вимагав в першу чергу забезпечити можливість переривати переговори, якщо країни-кандидати згортатимуть реформи. Не приховую, що одним із найскладніших питань було те, на чому наполягала більшість країн-членів. Це передбачити можливість дати задній хід перемовам. Якщо не буде поступу чи спостерігатиметься згортання реформ, будемо вдаватися до відповідних заходів. Серед передбачених санкцій – призупинка фінансової допомоги та повернення до попереднього етапу перемовин, чи взагалі їх зупинення. На вимогу Франції тепер вони будуть ділитися на кілька етапів. Швидкість проходження кожного залежатиме від темпів реформ. Ми готові зі свого боку зробити все, щоб завершити ті пункти, які належать до певного етапу. Це наша пропозиція та виконання залежить від іншої сторони. Таким чином ми можемо справді пришвидшити переговори, зважаючи на те, що на закриття одного розділу перемов треба 6-8 років. Принциповим питанням буде верховенство права. Чи виконуються усі його принципи, моніторингові групи будуть перевіряти як на початку перемовин про членство, так і в кінці. Підготували правила насамперед для західно-балканських країн. На членство наразі сподівається 6 держав регіону. Боснія і Герцеговина та Косово класифікуються як потенційні кандидати. Албанія та Північна Македонія чекають старту перемовин, а Сербія та Чорногорія розпочали переговори ще у 2012-му і поки безуспішно. І сербський президент уже привітав зміну правил гри. Як президент Сербської Республіки, я хочу висловити особисті симпатії щодо нової методології. Я вдячний усім країнам-членам, які працювали над нею, і особисто панове Варгеї. Україну ж під час презентації нових правил не згадали жодного разу. Після референдуму у Нідерландах, де населення проголосувало проти угоди про асоціацію України та ЄС, у Брюсселі уникають розмов про членство для Києва. З іншого боку, тут наголошують, угода про асоціацію містить ще чимало можливостей, які допоможуть Україні максимально наблизитись до ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Готуються до перемир'я лідери Каталонії та іспанська влада. Першу зустріч для запуску діалогу вони провели цього тижня. Чи йтимуть на поступку один одному і які вимоги ставлять, знають мої колеги. Тиснуть руки та посміхаються в об'єктиви камер. Іспанський прем'єр Педро Санчес та глава каталонської автономії Кім Торі свою зустріч називають святкуванням початку діалогу. Відбулась вона у Барселоні. Мадрид пропонує каталонцям план вирішення політичного конфлікту на 44 пункти. Серед головних питань – децентралізація та оподаткування. Результат останнього десятиліття сумний. Ніхто не переміг, усі програли, ніхто не може почуватися гордим чи задоволеним таким виходом. Цей баланс темний і залишає присмак розчарування та пересичення. Утім, Педро Санчес одразу підкреслив, про незалежність регіону не може йти мова, адже це суперечить Конституції країни. Каталонський лідер тим часом навпаки переконаний, Каталонія має стати самостійною державою. Якщо ми справді хочемо перейти від діалогу до домовленостей, то необхідно розуміти, ми безапеляційно наполягаємо на вирішення причин конфлікту в Каталонії. Йдеться про реалізацію права на самовизначення та амністію для ув'язнених. І я вважаю, що саме на цьому маємо зосередитися.
Кім Тора наполягає на проведенні референдуму про незалежність регіону. Попередня спроба провести всенародне голосування була придушена іспанською владою. Частину каталонських лідерів ув'язнили, а тих, хто встиг покинути країну, досі переслідують. Цього тижня мандат отримала ще одна депутат, яка боролась за незалежність регіону – Клара Пансаті. Адже через Брекзит у Європарламенті з'явилися вільні крісла. Щойно мене зареєстрували членом Європейського парламенту. Я представлятиму сотні тисяч каталонців, які надали мені підтримку у списку «Вільні для Європи». Знаю, багато людей у Каталонії зараз радіють за мене. І тому я теж щаслива прийняти цей новий особистий і колективний виклик. Проте каталонські депутати можуть затриматися у Брюсселі ненадовго. Хоч Європейський суд і постановив, що вони мають бути захищені від переслідувань депутатським імунітетом, Європарламент подумає його зняти. Тут же розпочалися слухання з цього питання. Триватимуть вони кілька місяців. Аліса Орлова, Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Ймовірних мукачівських стрільців затримали на Закарпатті під час спецоперації. Підозрювані їхали двома автівками біля посту Нижні Ворота, їх зупинили правоохоронці. Чоловіки були озброєні, чинили опір, їх зрештою затримали. Ніхто не постраждав, транспорт та зброю вилучили. Триває слідство. Нагадаю, напередодні невідомі відкрили стрілянину в Мукачеві та поранили двох людей. Лісове протистояння на Прикарпатті. У місті Калуш лісники взялися вирубувати сосновий ліс. Кажуть, дерева заражені короїдом. Люди лісорубам не вірять. Жанна Дочак з'ясовувала подробиці. Були черешні, був глід. Все? Все язиком злизали. Дивлячись на суцільні пеньки, Івана Петрівна не може стримати сліз. Каже, їхній мікрорайон Підгірки втратив свою головну окрасу. Майже 4 гектари соснового лісу зрубали за кілька місяців. Якби ви бачили, як приїжджають сюди вліті, діточки граються, школів приводять вчителі дітей сюди. Ви знаєте, мені плакати хочеться. Бо я 50 років тут. Я плачу за тим лісом. Позбулися не тільки окраси, але й головного захисту, кажуть люди. Цей мікрорайон міста постійно затоплює. Минулого року через стихію навіть загинув чоловік. І зараз ця вода із Височанки нас буде топити в два рази більше. А це давно вже люди забули про якусь картоплю на городах. Досить багато ліс, звичайно, води стримував. А тепер нас буде топити. Б'ють на сполох і екозахисники. Кажуть, за законом лісники мали дослідити вплив вирубки на довкілля. Чітко вказано, що вирубка дерев більше 1 гектара повинна проводитись оцінка впливу на довкілля. На сьогоднішній день вирізано 4 гектара. Ще 4,5 гектара планують вирізати. Калуш є хімічне виробництво. Цей ліс захищав мікрорайон від викидів Карпатнафтохіму. Якраз через гору знаходяться ці підприємства. Масштабні вирубування в Підгірках проводить Калузький лісгосп. На підприємстві пояснюють, так борються зі шкідником короїдом, який уразив тутешні дерева. На доказ показують акт обстеження. Обстежені насадження втратили свою біологічну стійкість внаслідок дії суворого шкідника та хвороб лісу. На вище описаних ділянках доцільно провести суцільні санітарні рубки. Весною був град, вітер, то як називали смерть, чи як, не знаю, пройшов якраз тим районом масиву Підгірки, і дерева знову були поломані, і напроті, я знаю, 1,5-2 місяців почали сухати. От він різко поселяється там на ослаблених деревах. Негода минулої весни справді знищила частину лісу, підтверджують селяни. Але разом із сухими рубають і здорові дерева. От як бачите, це позавчора зрізана сосна. Вона абсолютно здорова. Зелене віття, жодних слідів короїда чи чогось там нема. Поряд є сухості, є все, вони не чіпають. Неозброєним оком розпізнати шкідника майже неможливо, переконують фахівці. Адже короїд починає знищувати рослину зверху. На ділянках, які вони обстежили, майже всі дерева хворі. Оце є зразок проби дерева. Тоді, коли я брав пробу того дерева, саме ушкодження короїдом і офіостомними грибами було на 25 метрах. Решту, оце все, це було чистеньке. Дерево саме по собі, воно зелене, так як ви виглядаєте, але воно вже заражене оцими грибами.
Нині жителі Калушу заблокували роботу лісорубів. Вони погодилися припинити вирубку на 2 місяці, щоб не загострювати конфлікт. А ще готують проект заліснення знищеної території. Тим часом самі селяни звернулися із заявою до прокуратури. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Схоже, проєкт озеленення знадобиться і на Волині. Колись мальовничий Олицький тунель зі столітніх ясенів та тополь вирубали. Тепер там самі пеньки. Хто та навіщо знищив природне диво, знає Сніжана Сидорук. Це похоже на ясен. Скільки йому може бути і більше 100 років? Пеньки замість столітніх тополь і ясенів. Так нині виглядає знаменита радзивілівська трилінка. А ще донедавна обабіч дороги росли вікові дерева. Своїми розлогими кронами вони утворювали мальовничий природній тунель. Тож шлях був справжньою туристичною принадою. Олика – це один із тих об'єктів, куди ми пропонуємо туристам поїхати. Вони були захоплені і самі ж висловлювали думку, що це в майбутньому стане таким суперником Клевенського тунелю. Тепер же Олицький тунель можна побачити лише на світлинах. Отут уже тунель. Оце Вілігурського, це велоклубу. Були місця, де справді дерева дуже гармонійно верховіттям з'єднувалися. Пані Валентина – краєзнавець. Таке ставлення до історичної і культурної спадщини жінку шокувало. Розповідає, цей старий шлях до Олики у 1937-38 роках проклав Януш Радзивіл, останній із власників тутешнього замку. Дорога унікальна, бо викладена бетонними шестигранниками так званою трилінкою. Вона і сьогодні у гарному стані. Вони захищали цю дорогу від переметів, вони захищали подорожуючих від палючого сонця, яке тут, бачите, на відкритому просторі. А тепер просто змарнували те, що служити могло ще і привабливістю для Олики. Трилінка тракт не широкий, побудували його із розрахунку на карету Радзивіла. Автомобілі тут заледве розминаються. Водії кажуть, останніми роками дорогу їздити стало небезпечно. Мені часто доводиться їздити. Тут були дуже аварійні дерева. От, і трухлі були, трухляві, на що як має бути було. От, то їх і добре, щоб позрізали. Дорога до Олики пролягає територією Дідичівської сільради. Її очільниця запевняє, зрізати дерева просили люди. Скаржились, аварійні дерева падали. Їм вже там по 100 років. Це не культурний, не ботанічний заказник, абсолютно нічого не було. Просто дорога. Рішення зрізати дерево ухвалили в облдержадміністрації. Саме на її балансі дорога Олика-Личани, що у Ківерцівському районі. Тож дерева спиляли комунальники. Фактично буде полотно відновлюватися. Відповідно, треба почистити обочини. А відповідно до норм ДСТУ, порядка 9 метрів від кромки дороги до стовбура має бути вільних. Загалом комунальники зрізали майже 500 дерев на 5 кілометрах історичного тракту. Капітально відремонтувати цей шлях планують наступного року. Обіцяють, що трилінку не закатають асфальтом. Олику хочуть перетворити на потужний туристичний центр Волині. Її перлину родини замок Радзивілів реконструюють. Однак наразі їздити до архітектурної пам'ятки доведеться через ліс пеньків. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. День Оскара. У Лос-Анджелесі сьогодні оголосять володарів головної кінопремії світу. Інтригу зберігають до останнього. Підсумки голосування поки що знають лише 3 людини у світі. Тим часом номінанти антипремії «Золота малина» уже відомі. Дмитро Новченко стежить за останніми новинами. Все відбудеться вже сьогодні. І за півдня, які лишилися до масштабної трансляції, телевізійники мають до дрібниць відпрацювати кожен рух камери, перевірити кожен кадр. І ось такий вигляд, подивіться, має зараз Голівудський бульвар Лос-Анджелеса. Червоний килим вже повністю розстілили, і лише до останнього тримали його під целофановою плівкою, щоб зберегти до дня церемонії. Квартал, де в прямому ефірі зірки крокуватимуть під пильним наглядом папараці, а акторів сюди подвозитимуть лімузинами. Повністю перекрито, і пройти сюди можна тільки організаторам, пресі, журналістів, і, як завжди, чимало та фанатам, що сидітимуть на трибунах. Їх пропускають за спеціальними запрошеннями, частину яких розіграли в інтернеті серед всіх бажаючих. Єдина загроза – погода. В Лос-Анджелесі останніми днями дуже тепло. Плюс 16-17, було сонячно, тож попередньо над червоною доріжкою навіть дах не збиралися встановлювати. Але зараз все змінюється. Саме на вечір неділі за місцевим часом прогноз погоди передбачає дощ та ще й сильний. Тому доводиться змінювати плани і над Оскарівським зйомочним майданчиком натягують прозоре пластикове покриття.
Хвилюються навіть не стільки про глядачів чи гостей, а в першу чергу про освітлювальну техніку, а тут сотні софітів. Ну і хто цьому радітиме, так це актори, що замість Оскара отримали жартівливий приз за найгірший фільм року – «Золоту малину». Їм можна бути скрити сльози розчарування на обличчі, видавши їх за краплю дощу. Ну, жартую, звісно, але отримати малину замість Оскара і дійсно принизливо. Кому вона цьому року дісталася і які прогнози букмекерів щодо переможців? Дивіться далі в моєму сюжеті. На відміну від «Оскара», де кожна статуетка ще й витвір мистецтва, «Золоту малину» щороку виготовляють вручну, покриваючи пластиковий приз золотою фарбою з балончика. Відзнака за найгірший фільм і не має бути дорогою. За правилами, її вартість всього-то $5. 40 років тому американський кінокритик Джон Вілсон придумав антипремію як жарт. Але Голівуд випускає так багато кіношного непотребу, що ідея за день до «Оскара» відзначати гірших всім сподобалася. Представлення номінантів теж завжди максимально смішне, щоб підкреслити. На відміну від «Оскара» з його мільйонними витратами на організацію і пафосом червоної доріжки, «Малина» – премія народна. Адже проголосувати за найгірший фільм, найгірших акторів чи найгірший сценарій може кожен, хто заплатить $40. Лідер за кількістю номінацій – одразу 8. Цього року фільм «Кішки» – адаптація знаменитого бродвейського м'юзикла, на який витратили $95 мільйонів. І навіть 2/3 від цього в прокаті зібрати не змогли, не кажучи вже про прибутки. А названня найгіршого актора за традицією висунули Сільвестра Сталоне. У нього за акторське життя набралося 10 номінацій і 4 пластикові премії. Тож актор навіть хвилюватися через це вже перестав. Ну, ти ніколи не знаєш, буде це мистецтво чи успіх, чи на 100% повний провал, навіть коли фільм вже повністю завершено. Ось не знаєш і все. Тим більше, що компанія у Сталоне цього року зіркова. Номінації на «Малину» в акторських категоріях отримали і Кіану Рівз, і Джон Траволта, і Ан Хетуей. Що стосується фільмів кращих, то імена переможців і дійсно найбільша таємниця кіноакадемії. Ніколи не буде навіть жодного натяку. Зрозумілі лише тенденції. Кіноакадемія серйозно розширила свій склад останніми роками. Втім, всі ці новачки все одно будуть голосувати в унісон зі старими кіношниками, які і визначають і переможців, і тренди. Тож орієнтуватися можна хіба що на прогнози букмекерів. Вони вважають, що статуетку за найкращий фільм і найкращу режисуру отримає стрічка 1917-й. Пророкують перемогу Хоакіна Фенікса за роль у Джокері і Рене Зельвегер за Джуді. Кажуть, що Лора Дерн зі «Шлюбної історії» та Бред Піт за «Одного разу в Голлівуді» отримують «Оскарів» за ролі другого плану. Але не варто забувати, торік букмекери правильно предсказали всього-то – 12 номінацій із 24, тож варто просто дочекатися оголошення підсумків. Там можуть бути сюрпризи. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Як в Австралії вдалося загасити лісові пожежі, який антирекорд зафіксували в Антарктиді і чим Європі загрожує шторм Сіара? Про це та інше далі в нашому огляді. Поліція Таїланду ліквідували військовослужбовця, який влаштував масову стрілянину. Чоловіка знешкодили в торговому центрі, де він переховувався понад 17 годин. За версією силовиків, сержант Чакрапант Тхума спочатку застрелив свого командира і ще двох товаришів по службі. Озброївшись кулеметом, приїхав у місто. На вході в торговий центр почав стріляти в людей і захопив у заручники близько 20 осіб. Загалом у стрілянині загинуло 30 людей. Поранених щонайменше 58. Щонайменше 70 людей, здебільшого діти, постраждали унаслідок ДТП у Чехії. Двоповерховий автобус з'їхав з дороги і перекинувся. За даними надзвичайників, одна людина у важкому стані, 62 зазнали легких ушкоджень. На місце аварії відправили автомобілі швидкої допомоги та бригади рятувальників з сусідніх районів. Боїнг 737 здійснив жорстку посадку у російському місті Усіньськ. Літак прямував із Москви в республіку Комі. Приземлився невдало через несправність шасі. Борт вдарився хвостовою частиною об злітно-посадкову смугу і викотився за її межі. В результаті у нього зруйновані задні шасі, частково фюзеляж і крило. На борту перебували 96 пасажирів і 4 членів екіпажу. Про постраждалих не повідомляють.
Новий температурний рекорд зафіксували в Антарктиді. О півдні 6 лютого аргентинська наукова станція «Есперанса» на північ Антарктичного півострова відзначила температуру 18,3 градуси вище нуля. Це історичний рекорд з 61-го року. Попередній був у березні 2015-го. Для лютого такі показники на Південному полюсі вважаються аномальними. Зазвичай влітку стовпчик термометра тут не підіймається вище плюс 1 градуса. У Великій Британії вирує шторм Сіара. Вітри швидкістю понад 120 кілометрів на годину накрили узбережжя Англії, Уельсу та Шотландії, а також прибережні зони Північної Франції. Надзвичайники попереджають про загрозу підтоплення через сильні хвилі. В одному з британських містечок вода залила дороги. Через шторм скасували кілька десятків поїздів, спортивні матчі. Аеропорт Амстердама, один із найбільших у Європі, скасував понад сотню рейсів. А в Австралії потужні зливи загасили масштабні пожежі, що вирували у двох східних штатах ще з листопада минулого року. На півночі протягом двох днів випало 300 міліметрів опадів. Востаннє таке було у 98-му, кажуть синоптики. Західне узбережжя накрив циклон Даміен. До злив додалися і шквальні вітри. Швидкість сягала 200 кілометрів на годину. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.